вітаю. Це програма «Гість у студії». Мене звати Владислава Стецюк. Сьогодні до нас завітав керівник групи впровадження проєкту Світового банку на Рівненщині Сергій Рибачок. Я вас вітаю в нашій студії. Доброго дня. Власне, проєкт Світового банку на Рівненщині впроваджується ще з 2015 року. Розкажіть детальніше, що він взагалі в себе включає, які кроки його реалізації і що ми, наша область, матиме на виході? Дякую за запитання. Ну, я хотів би розпочати загально, що таке проєкт Світового банку, що ми, як ви кажете, матимемо наприкінці усіх заходів. Тобто, насправді, ми розпочали роботу в 2016 році, фактично, група наша була створена остаточно якраз в грудні 2016 року, і ми приступили вже до активної фази реалізації рівненського компоненту. Всього в загальному у проєкті Світового банку в Україні беруть участь 8 областей та Міністерство охорони здоров'я. Наша область виборола право, це був конкурс на таке фінансування з боку Світового банку, і ми наразі реалізовуємо проєкт, який стосується хвороб системи кровообігу. Тобто це запобігання, профілактика, лікування, зменшення усіх можливих наслідків, таких як зменшення захворюваності, інвалідизації, ну і в першу чергу так само дуже важливо смертності. Чому саме хвороби системи кровообігу? Тому що відповідно до показників медичної статистики, це саме та група хвороб, від якої найчастіше помирають люди не лише в Україні, а й у всьому світі. І, зокрема, на Рівненщині надзвичайно гостро стоїть ця проблема. Ви говорили, що вибороли фінансування. Уточніть, будь ласка, за який обсяг коштів взагалі йде мова? І чи може він бути достатнім для того, щоб говорити, що ми, не грубо кажучи, там вату і шприци закупляємо, а можемо справді в області докорінно якісно змінити рівень надання медичних послуг? Ну, мова йде про надзвичайно великі кошти для області, так, тому що такого рівня фінансового вливання в медичну галузь Рівненщини, ну, ще не було за всю історію незалежності України. Так. Ми маємо можливість покращити і вже дуже багато зроблено, вже дуже багато покращено, повністю всю, так би мовити, кардіологічну службу Рівненщини. Мова йде про 25 мільйонів доларів, відповідно до угоди, отримує Рівненська область на виконання заходів. Хоча ми зараз провели вже ревізію проєкту, тому що відбувся вже, так би мовити, екватор, половина часу, який нам відведений на реалізацію проєкту, він вже пройшов, і ми бачимо, що повністю по кожному компоненту, який ми реалізуємо, ми йдемо з дуже великою економією. І те, що коштів вистачить, їх вистачить однозначно. Окрім того, ми відмовилися від невеличкої частинки об'єктів, які в силу причин, ну, скоріше, ці причини знаходяться на боці районів. Тобто вони мали виконати свої зобов'язання, вони їх, на жаль, деякі райони не в повній мірі виконали. І у нас мало бути, наприклад, якщо говорити про лікарські амбулаторії, за кошти проєкту мало бути зроблено ремонтні та будівельні роботи у 105 на 105 об'єктах. Наразі ми зменшили план закупівель до 90 об'єктів, тому що на 15 об'єктів документація станом на сьогодні так і не була виготовлена, і не була виготовлена саме, ну, якби нашими колегами із районів. От, відповідно, ми від цих об'єктів відмовляємося, їх, вони в проєкті не будуть брати участь, але у них є можливість бути в інших проєктах, у них є можливість фінансуватися в межах програми уряду, угу, от, і в межах інших програм. За зекономлені кошти, які так, ви говорите, їх можна перенаправити, наприклад, на якісь інші об'єкти додати до проєкту, чи ці гроші зекономлені повертаються назад? Ну, звичайно, що ми намагаємося максимально ці кошти залишити в Рівненській області. Так? Угу. Але, ну, давайте я трошки, ми вже заглибилися в сам проєкт, і, можливо, наші глядачі не зовсім зрозуміють, про що мова, я розпочну з загального. Тобто, що таке проєкт
Світового банку на Рівненщині. Це комплекс заходів, спрямований на боротьбу із поширенням хвороб системи кровообігу. Він включає в себе декілька компонентів. Один з найбільших і таких найвитратніших компонентів – це якраз роботи по ремонту, по реконструкції лікарських амбулаторій. Їх потрібно довести до толку, вони повинні бути зручні, вони повинні бути сучасні, там повинні бути нормальні і санітарні умови. Ну, тобто, в 21 столітті говорити про пічне опалення в лікарській амбулаторії, ну, це вже трохи смішно, і, ну, це анахронізм. Відповідно, ми маємо дуже багато зробити для того, щоб виправити цю ситуацію. Наразі в межах проєкту ми працюємо із 90 об'єктами. На частині з них уже проводяться роботи або підписані договори, і компанії приступають до робіт. Особливо активно в нас зараз проводяться роботи в Володимирецькому районі. Я сподіваюся, що до Нового року перших 5 амбулаторій уже ми будемо здавати в експлуатацію, і лікарі, і пацієнти зможуть вже працювати, відвідувати нормальний заклад. Також проводяться роботи, підписані договори в Гощанському районі, підписані в Корицькому районі, зараз на підписанні знаходиться Зарічненський район, і працюємо наразі зараз з усіма іншими районами. На даний момент всі документальні моменти вже вирішені, перелік об'єктів затверджений, тендери відбуваються, і ми потихеньку виходимо на підписання договорів. Це перший якраз будівельний компонент. Другий величезний компонент – це закупівля медичного обладнання. Тут ми маємо спрацювати на таких трьох. Він складається з трьох елементів. Перший – це обласний рівень, другий – це районний рівень, і третій – це якраз рівень лікарських амбулаторій в містах та селах Рівненщини. Ми розпочали з першого рівня, ну, медичного, він, звичайно, це третинний рівень називається, ну, але так, щоб було зрозуміліше. Тобто, наша задача була створити серцево-судинний центр в Рівному, для того, щоб пацієнтам могли надавати якісну і вчасну медичну допомогу, зокрема, в дуже важливо, це якраз під час інфаркту міокарда. Такий центр ми створили, ми забезпечили його медичним обладнанням. Там встановлена сучасна, досить потужна ангіографічна система виробництва компанії «Філіпс». Так само в межах проєкту закуплено більше 3000 одиниць розхідних матеріалів для проведення таких операцій. З них, наприклад, тільки одних стентів, це якби пристрій, який потрібен для того, щоб врятувати людину під час інфаркту, їх закуплено 720. Ну, операції в цьому серцево-судинному центрі проводяться щодня, і ми можемо вже говорити про перші результати і перші наші такі здобутки. Зокрема, наш Рівненський серцево-судинний центр станом на сьогодні, а відкритий він був в лютому тільки цього року, станом на сьогодні вже провів 1000 операцій. От, тобто мова йде про те, що 1000 людей отримали медичну допомогу, більшості з них це було питання життя і смерті. От, якщо раніше потрібно було їхати в іншу область чи до міста Києва, тепер таку допомогу надають у нас в Рівному. Хочу повернутися до теми будівництва. От, ви казали, що проводите реконструкції амбулаторій. По проєкту Світового банку передбачено будівництво нових амбулаторій? Ні, ми працюємо із діючими. У нас з переліку 90 об'єктів є лише одне нове будівництво. Всі інші – це ми працюємо з діючими. Це не обов'язково. Мова йде про те, що беремо стару амбулаторію і її ремонтуємо. Тобто місцева громада може вибрати будь-яке інше приміщення, яке знаходиться в придатному для реконструкції стану, і ми на базі того приміщення робимо амбулаторію. З чим це пов'язано? Це, по першу чергу, пов'язано з проблемами інженерних мереж. От, тобто дозвільна документація і підведення мереж і так далі, воно займає дуже надзвичайно багато часу, зокрема на підготовку всіх документів і так далі. Тому для того, щоб пришвидшити цей процес, щоб це все відбулося швидше і вчасно відбулося, ми працюємо з існуючими приміщеннями. Доводимо їх до того рівня, щоб не соромно було назвати це лікарським закладом.
Якщо повернутися вже до Рівненського серцево-судинного центру, от ми говоримо за ангіографічну операційну, за сам ангіограф, за ті стенти, як ви казали, що вони закуплені і рятують життя пацієнтам. От 3 тисячі стентів, так, закуплено було? Стентів 720. Там 720. Перелік 3 тисячі одиниць. Туди входять дуже, дуже багато медичних виробів, там провідники коронарні. І, ну, я не хочу зараз перенавантажувати слухачів і глядачів медичними термінологіями. Всього 3 тисячі одиниць приблизно. Угу. От з них самих стентів це 720. Далі, от коли ці всі витратні матеріали закінчаться, чи буде якось ще от проєкт Світового банку, можливо, там надалі продовжувати роботу з цим центром в плані фінансування, закупівлі чи ні? Ну, справа в чому? По проєкту передбачено таке поняття, як співфінансування з боку області. Відповідно, ну, не потрібно розцінювати проєкт як таку можливість, що звідти постійно щось буде надходити роками, десятиліттями і так далі. Проєкт банку спрямований на те, щоб створити базові можливості, створити інфраструктуру, а далі її використання і далі експлуатація того всього, що область отримала, це вже завдання органів місцевого самоврядування і органів місцевої влади. От, відповідно, передбачено фінансування, і в наступні бюджети вже потрібно буде органам місцевого самоврядування Рівненщини закладати більшу кількість коштів на медичні програми для того, щоб ці витратні матеріали поновлювати їхній запас. Ми дали можливість в межах проєкту зробити старт. А далі вже потрібно буде працювати самим. Якщо говорити за серцево-судинний центр, в чому виникла потреба створення аналогічного до Рівненського серцево-судинного центру уже в Сарнах? Як там тривають роботи до його відкриття? Ну, от якраз ми на початку програми говорили про зекономлені кошти. Угу. Справа в чому, що Сарненський центр, він не був передбачений в проєкті першопочатково. І якраз отримати дозвіл на його створення нам вдалося саме завдяки використанню зекономлених коштів. Тобто, я хочу так само, користуючись нагодою, подякувати керівництву області, яке дуже активно долучилося до переговорів зі Світовим банком. От, і нам після цілої низки переговорів вдалося зекономлені кошти переспрямувати якраз на створення ще одного серцево-судинного центру. В чому його необхідність? Справа в тому, що відповідно до медичних протоколів, прийнятих у всьому світі, з моменту настання симптомів, наприклад, інфаркту міокарду до надання медичної допомоги має проходити не більше 2 годин. Ну, звичайно, дуже багато залежить від відповідальності самого пацієнта. Тобто, як тільки він відчув себе недобре, то це, ну, не потрібно лягати на диван і чекати, поки пройде. От, ну, інфаркт не пройде. Потрібно терміново звертатися до лікаря. Чим швидше він звернеться, тим більше шансів у нього буде на те, що це пройде без якихось суттєвих наслідків для здоров'я. Відповідно, 2 години у нас є на те, щоб надати допомогу. Це якщо ми беремо таку ідеальну ситуацію. Mm-hmm. Справа в чому, що з крайніх населених пунктів, наприклад, Рівненської області, зокрема, там Зарічненський район, Дубровицький район, там край Рокитнівського району, навіть просто по часу довести людину до Рівного, ну, це неможливо. Так? Це 4-5 годин. І тим більше, зважаючи, що в багатьох населених пунктах і стан доріг бажає кращого, то, відповідно, не можна так ризикувати. Потрібно розвантажити Рівненський центр шляхом створення ще одного центру, якраз на півночі області, куди будуть звозитися пацієнти якраз ось з тих північних районів. Тобто мова йде в першу чергу про Рокитнівський, Дубровицький, Володимирецький, Зарічненський, Сарненський райони. Ну, можливо, ще ближні райони, такі як Березнівський, Костопільський, так само по протоколу будуть вести саме туди. А вся інша частина області має вже вести пацієнтів до Рівного. Тобто, я так розумію, 2 таких центрів на території Рівненської області, в принципі, вистачить, аби так, їх вистачає. Людину встигали довести і надати їй кваліфіковану медичну допомогу. Ну, в світі прийнята норма на 500 тисяч населення. Один ось такий реперфузійний центр. У нас в області більше 1 мільйона населення, приблизно 1 200 000. Відповідно, 2 таких центра ми фактично перекриваємо потребу в області у такому типі медичної допомоги.
Окрім того, ми забезпечуємо обладнанням районні лікарні. Тобто районні лікарні зараз отримали вже від нас аналізатори. Зараз десь на днях завершується у нас документальне оформлення. Вони отримують, це обладнання вже надійшло на Рівненщину, воно вже розвантажене, розмитнене. На даний момент ми просто його проплачуємо і будемо розподіляти між закладами. Це сканери, які дозволяють виявляти так само хвороби системи кровообігу, це кардіоваскулярні сканери. Досить дороговартісне обладнання. Нам вдалося заключити прямий контракт з іноземним виробником, з компанією Philips. Завдяки цьому ми отримали дуже привабливу ціну і фактично знову ж таки досягли значної економії коштів. Окрім того, в нас зараз уже в оголошенні декілька ще елементів медичного обладнання, яке має бути поставлено до районних лікарень області. А що стосується Сарненського серцево-судинного центру, на даний момент там вже виконані всі проєктні роботи. І на даний момент буде відбуватися зараз відбір компанії, яка буде проводити там ремонтні роботи. А для того, щоб потім ніхто вже не чекав обладнання і так далі, ми зайшли трошки наперед і ми вже оголосили закупівлю медичного обладнання для забезпечення того центру. Відповідно, поки зараз будуть відбуватися ремонтні роботи, вже якраз буде проведено тендер, буде закуплено. Коли відкриття? Так, я сподіваюся, що до кінця наступного року ми це вже зможемо, ми зможемо вже урочисто відкрити. І жителі північних районів області отримують суттєве покращення медичної інфраструктури. Щодо персоналу цього центру, не секрет, що, в принципі, такі от фахівці, вони там більше якось в обласний центр їдуть, в столицю або і взагалі за кордон. В Сарнах є фахівці, які зможуть якісно надавати ці послуги? На даний момент так. До речі, дуже важливе питання, тому що з фахівцями завжди проблема. Ми передбачили цю проблему і на даний момент декілька лікарів із Сарненської районної лікарні, вони проходять додаткове навчання, проходять стажування у нашому Рівненському обласному центрі. Окрім того, декілька лікарів нашого серцево-судинного центру в Рівному так само виявили бажання перекваліфікуватися. Це кардіологи, які мають бажання перекваліфікуватися і працювати в Сарненському центрі. Ну, справа в чому? Ангіографічна операційна – це зовсім інший рівень надання медичної допомоги. І лікарі, насправді, ну, якби, це підвищення кваліфікації, це і престиж. І, ну, тобто, лікарі бажають працювати. Тобто, якщо є всі умови, якщо є обладнання, якщо все забезпечено, то спеціалісти будуть, і ми їх готуємо. Якщо говорити вже про лікарні, міські лікарні і районні, яка зараз ситуація з ними, коли, як ви зазначали, проєкт уже знаходиться, його реалізація на своєму екваторі? Так, ну, на даний момент проходять поставки обладнання для кардіологічних відділень районних лікарень і міських лікарень. На жаль, у нас частина закупівель пройшли нерезультативно. Ну, взагалі, в реалізації таких проєктів є велика кількість проблем. Якраз в чому? Ми працюємо не за правилами закупівель українськими, не відповідно до закону України про публічні закупівлі, ми працюємо за міжнародними правилами, які прийняті Світовим банком. І є проблема в тому, що українські учасники ринку дуже часто цих правил не розуміють, допускають неприйнятні помилки, і в результаті ми можемо отримати нерезультативні торги. На жаль, така ситуація склалася з районними лікарнями. У нас два лоти з п'яти, на жаль, виявилися нерезультативними, і ми на даний момент їх переголошуємо. Ось 30 жовтня ми очікуємо розкриття пропозицій і будемо вже визначати переможця, і буде обладнання, буде це поставлено. Ну, відбулася затримка, але заходи все одно будуть відбуватися. Тобто це якби не з нашої вини, це ось така ситуація на ринку в Україні. От, і третій важливий момент – це якраз забезпечення лікарських амбулаторій. Там найбільша кількість обладнання – близько 5000 одиниць. Ну, але тут, якщо ми говоримо про велике габаритне і високотехнологічне обладнання, там уже мова йде про дрібніше обладнання, але яке лікарю необхідно для того, щоб надавати допомогу. На даний момент ми знаходимося якраз на етапі затвердження документації і так само будемо оголошувати. Є
Важливий, також я хотів згадати, важливий компонент – це інформаційні технології. І якраз в межах цього компоненту ми так само дуже багато зробили. Ми на даний момент з нашими компаніями-партнерами розробили високотехнологічний інформаційний продукт, реєстр пацієнтів з групи ризику. І також ми закупили комп'ютерну техніку, вона розподілена уже між закладами лікарів, вже її використовують. І зараз ми будемо запроваджувати вже цей реєстр. І усі дані пацієнтів, які мають проблеми із кровообігом, які мають хвороби, якраз пов'язані із специфікою проєкту, вони мають, їхні дані мають бути завантажені в цей реєстр і будуть доступні в межах тієї мережі. А до цієї мережі має бути підключено більше 300 робочих місць лікарів з нашої області. На завершення нашої розмови ми з вами говорили про те, що треба відкрити ще один серцево-судинний центр, аби людина принаймні мала шанс, що її встигнуть довести в ту ангіографічну операційну. В рамках проєкту Світового банку були закуплені швидкі автомобілі, укомплектовані за новітніми вимогами. Яким чином ці автомобілі використовуються і чи не дублюють вони функції, власне, екстреної швидкої медичної допомоги? Дякую за запитання. Так, минулого року ми здійснили поставку на Рівненщину 19 нових автомобілів, автомобілі виробництва Citroën, ну, сама база, і, відповідно, вони обладнані медичним, всіма медичними пристроями, які необхідні, які мають бути у такому автомобілі. Ці автомобілі розподілені між районними та міськими лікарнями. Ми принципово, якби, і спеціально їх передали на міські лікарні, якраз для того, щоб їхні функції не перетиналися із функціями екстреної медичної допомоги. Звичайно, в екстренки наразі є велика проблема із забезпеченням, і, зокрема, з забезпеченням автомобілями. От, але ці автомобілі, які ми передали на лікарні, вони слугують якраз для транспортування хворих до серцево-судинного центру. От, і я хотів би звернути увагу наших глядачів, що в кожному районі такий автомобіль є, в кожній районній лікарні, і, відповідно, ну, я не знаю, можливо, хтось комусь відмовить, то я хочу, щоб просто люди знали, що такий автомобіль є, і ви маєте право скористатися ним у випадку якоїсь надзвичайної ситуації, але, ну, хотілося б, щоб такого випадку не наставало. І, відповідно, чому саме на лікарні? Для того, щоб, коли в районі, наприклад, є декілька автомобілів, і вони знаходяться всі на викликах, відповідно, транспортувати пацієнта не буде на якій машині. Так само, наприклад, якщо ми взяли машину з екстренки і повезли людину в серцево-судинний центр в Рівне, це значить, що один автомобіль швидкої з району виїхав, і він може вже комусь не надати допомогу. Тобто це неправильно знімати із чергування автомобілі для того, щоб доправити пацієнта. Саме через те лікарні забезпечені на даний момент окремими автомобілями. На цьому час нашої розмови з вами добіг кінця. Я вам бажаю подальшої вдалої реалізації проєкту Світового банку на Рівненщині, адже це, по суті, людське життя, а, на жаль, статистика смертності від серцево-судинних захворювань в Україні, ну, лякає просто. Лякає і бажає кращого. Дякую. І хочу побажати нашим телеглядачам не хворіти і щоб не доводилося звертатися якраз до надбань, які ми можемо зробити якраз в результаті реалізації проєкту Світового банку на Рівненщині. Дякую. Глядачам нагадую, це була програма «Гість у студії». Сьогодні з керівником групи впровадження проєкту Світового банку на Рівненщині Сергієм Рибачком ми, власне, і спілкувались про результати вже трирічної роботи проєкту Світового банку на Рівненщині. Бережіть себе!